Щодня гірше. Серед наших бійців на фронті багато поранених. Ворог обстрілює залізницю. Чим відповідає українська армія? Важкі слухання. У суді щодо рейсу МН-17 знову свідчили родичі загиблих. Із ними поговорили українські прокурори. Про що та коли чекати вироку? Кроки до виживання. У Києві стартував форум Ялтинської стратегії в оновленому форматі. Що змінилося і які теми обговорюють? Великий коронавірусний. Джо Байден хоче скликати світових лідерів на ковідний саміт. Коли він може відбутися та чи запросили Україну? Справа труба. Чи справді «Газпром» запустить «Північний потік-2» уже 1 жовтня? І якщо так, чи можна вважати, що все пропало? Програмні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Такого не було давно. На фронті інтенсивні обстріли вздовж усієї лінії розмежування. Ворог вогнем із потужних гармат накривав житлові квартали. Є зруйновані будинки. У прицілі були трьохізбинка, околиці Авдіївки та Верхньоторецьке. По них випустили десятки снарядів. А біля останнього селища Верхньоторецького незаконні збройні формування обстріляли залізничну станцію, тож рух поїздів обмежили, а працівників станції та пасажирів евакуювали. Серед українських військових є поранені, причому важко. Більше про складну добу на фронті наш військовий кореспондент Ігор Левонук. І летить щось по нас. Поприсідали. Що це, рішили з самого утра? Зайдіть всередину. Ранок, селище Верхньоторецьке. Тамтешні жителі вже й підзабули, як поруч із хатами вибухають артилерійські снаряди. Та ворог нагадав, вдарив із далекобійних гармат по мирному населеному пункту. Мокшенсько-терористичні війська відкрили вогонь по... Тільки що снаряд полетів. Головою чуєте... Відкрили вогонь зі ствольної артилерії по наших позиціях. Деталі згодом. Ці кадри зняв пресофіцер окремого батальйону морської піхоти. Супротивник випустив майже 40 снарядів у бік селища. Набої прилетіли по позиціях українських захисників. Дісталося й мирним жителям. Це снаряд, тому що на снаряді є такі полоски. Противник відкрив вогонь по наших позиціях. Ординці насипали близько 3,5 снарядів 122-го калібру ствольної артилерії. Було пошкоджено, зокрема, місцеву інфраструктуру, будинок місцевої мешканки. І один з наших військовослужбовців отримав поранення. Зараз з ним працюють медики. Найбільше від обстрілу постраждав будинок Марії Федосіївни. Пенсіонерка дивом вбереглася. Снаряд розірвався в кількох метрах від її хати. І я ото сіла в той угол, а воно ото сюди, як ото шарахнуло, сюди впало. І після цього я вже то і стала тихо, я вибіжала вже із, від сіля. А то тут сиділа. І я молю Бога, молю. Я думаю, що мене спас, це он мене, Ніколай Святитель. Ворог посилив вогневу активність, поливає вогнем із великокаліберної артилерії. Напередодні супротивник вдарив ще й по селищам Кряківка та Трьохізбенка, що на Луганщині. Люди оговтують від моторошного обстрілу. Ми гражданські, ми дом жилой. Зачем по нам бить? Я взагалі не розумію. Понимаете, це дуже тяжело. Зачем? Можна ж сесть уже і переговорити. Ну коли ж це все закінчиться? Хочеться міра. Обстріл на Луганщині вчинили заради картинки для російських пропагандистів, каже командувач ООС. Там двоє поранених військовослужбовців. Приклад, це вчора Кряківка, Трьохізбенка. Там уже років 5 не було ні одного пострілу. На вечір вони спочатку з артилерії, яку сховали за населений пункт, обстріляли свій населений пункт, який зараз під окупацією, це Сокольники, обстріляли водонапірну башню, і тут же перенесли вогонь на наш опорний пункт. На кожну їх дію є адекватна протидія. І повірте мені, це дійсно, вона дієва, і противник це відчуває.
Із Донбасу Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Сьогодні в Гаазі відбулося засідання у справі збитого над Донбасом Боїнга. І хоча слухання це не перше, але надважливе. На ньому була українська делегація на чолі з генпрокуроркою. Причому в зал засідань Ірина Венедиктова зайшла разом із родичами загиблих. Вони виголошували свої промови в суді. Як відбувалося одне з найбільш емоційних засідань, розкаже наша кореспондентка з Європейського бюро Олена Абрамович. Про те, що відчували тієї миті, коли дізнались про збитий літак, як намагались оговтатися після горя і чого очікують від суду. Свої промови перед суддями родичі загиблих виголошують третій день поспіль. Ми дуже добре розуміємо, що багато хто намагається вплинути на висновки правосуддя. Звісно, події стосуються воєнного періоду, але водночас зрозуміло, що его великих людей на цій планеті більше за відповідальність оприлюднити факти. Поділитися своїми історіями та думками зголосилися 90 осіб. Щоб заслухати їхні промови, суд дав 3 тижні. Нікого не обмежують ні в часі, ні в праві висловити своє бачення ситуації. Якщо я знатиму, хто натиснув на кнопку і хто дав наказ стріляти, мені значно полегшає. Покарання для мене більше не важливе. Якщо винуватці житимуть ще довго, я сподіваюся, що їхня підсвідомість ще їх дожене. Вони не зможуть більше спокійно спати через те, що скоїли. Можливо, Кремль чи Путін колись попросять вибачення і визнають свою відповідальність. Можливо, але найімовірніше ні. Вислухати ці свідчення приїхала й українська делегація. Генпрокурор Ірина Венедіктова разом з новим послом України при ЄС Всеволодом Ченцовим. Напередодні вони зустрілися з нідерландським генпрокурором та головою слідчої групи в справі MH17. Тепер поспілкувалися з родичами загиблих. Для них це момент емоційний, момент моральний, що Україна підтримує Нідерланди і Україна серйозно і відповідально ставиться до цієї справи. Усі свідчення родичів суд додає до справи. Можливо, у майбутньому, коли суд остаточно встановить винуватці, вони зможуть вимагати певних компенсацій. Наразі ж для них це насамперед моральна підтримка. Такі заслухування, як ми сьогодні слухали родичів потерпілих, оце якраз про справедливість, коли в них говорить душа. І це настільки важливо для нас всіх тримати в фокусі саме людину, тримати в фокусі потерпілого. І мені здається, що колись придумували суди, їх придумували для цього. Заключне слово в цій частині справи щодо безпосередніх виконавців злочину, тих, хто привіз комплекс БУК та стріляв із нього в літак, нідерландські прокурори виголосять уже в листопаді, а суд своє рішення оприлюднить за рік, наступної осені. Олена Абрамович, Олег Навідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ще 159 громадян України просять вивезти їх із Афганістану. Про це сьогодні повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Однак після того, як 31 серпня країну покинув останній американський солдат, евакуація з Афганістану на паузі, кабульський аеропорт повністю під контролем бойовиків. Талібан зараз зайнятий формуванням нового уряду і активних переговорів щодо евакуації не веде. Хоча раніше таліби обіцяли її поновити. Тож всі країни сподіваються на компроміс у цьому питанні. Так, українські дипломати зараз працюють через посольства в Таджикистані, Пакистані та Ірані, аби все-таки організувати вивезення людей. Але я хочу наголосити, що за нашою інформацією, абсолютно ті громадяни, які звернулися, громадяни України, які звернулися до нас з проханням бути евакуйованими, не належать до груп ризику, для безпеки яких на даний час існують реальні гострі загрози. Тобто це не журналісти, це не представники міжнародних організацій чи громадські активісти, колишні посадовці або члени їх сімей. Тому ми про всіх знаємо, хто ще хоче повернутися, нехай звертається до наших посольств, будемо вносити в списки. Афганістан став і однією з тем, яку цього року обговорюють на форумі Ялтинської європейської стратегії ЄС. Триватиме він до 11 вересня, а церемонія відкриття відбувається у ці хвилини у Києві. У мистецькому арсеналі працює моя колега Яна Танчак. Яна, вітаю, розкажи, що змінився формат цьогорічної конференції через пандемію і які теми порушують. Тобі слово.
Вітаю тебе, Катю. У невимушеній та неформальній обстановці відбулося відкриття Ялтинської європейської стратегії. З вітальним словом виступили організатори, розповіли про плани на наступні 2 дні. Ялтинська європейська стратегія цьогоріч через пандемію відбувається в скороченому форматі. Самі організатори називають його гібридним. Тема зустрічі звучить так: після ковід, перед катастрофою, кроки до виживання. Тож говоритимуть, звісно, і про пандемію, і про енергетичну безпеку, і протидію корупції, і місце України в глобальній економіці та наші європейські перспективи. Как найти выход из этих угроз, которые, конечно, сильные, и как сделать, чтобы мир вошел в такой момент и стабильности, и развития, и сотрудничества, потому что, что это очень важно. Хорошие ответы мы найдем тогда, как будет дискуссия, как будут разные точки зрения, как будет какая-то борьба между позициями. Ситуацію і в Афганістані ця тема одна з ключових. Говоритимуть і про Північний потік-2. На форум з'їхалися представники з понад 20 країн світу. Завтра зранку очікується виступ президента України Володимира Зеленського. В суботу запланований виступ голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Також у дискусіях братимуть участь і секретар РНБО, і голова Офісу президента, і очільник НАК «Нафтогазу». Багато іноземних політиків. Очікується виступ і президентки Естонії. Дискусії будуть у вузькому колі, відкриті, гострі. І ми сподіваємося, що завдяки таким дискусіям вдасться знайти цікаві рішення як для України, так і світу. Для нас дуже важливо показати внесок, який робить Україна у розвиток світової спільноти, і що Україна не є частиною великої сім'ї європейських держав, світових держав. Нагадаю, торік форум скасували через пандемію. Нині його проводять з підвищеними заходами антиковідної безпеки. Всі, хто тут присутні, вакциновані, мають ковід-сертифікати. А перед тим, як зайти на територію мистецького арсеналу, всім роблять експрес-тест на коронавірус. І лише якщо він негативний, то пропускають на територію мистецького арсеналу. Тож за всім перебігом подій ми слідкуватимемо. І, звісно, про все найцікавіше розповідатимемо в наших випусках новин. Катю, тобі слово. Дякую тобі, Яно. Це була Яна Танчак з церемонії відкриття щорічного форуму Ялтинської європейської стратегії. У 5-й за рік сьогодні зустрічаються лідери Росії та Білорусі. Олександр Лукашенко прибув у Москву обговорити план інтеграції обох держав. На порядку денному пакет з 28 союзних програм. Переговори щодо об'єднання Росії та Білорусі тривають ще з 1999-го, однак активізувалися вони в останній рік. Що саме прописано в документах про злиття? Достеменно ніхто не знає, проєкт так і не оприлюднили. У білоруській опозиції заявляють, хай що Лукашенко пише у Москві, усі документи переглянуть після зміни влади. Нічний парад, ковідний загін та схудлий лідер. Північна Корея відзначила 73-цю річницю заснування країни. Дійство влаштували вночі перед Кім Чен Ином, який помітно схуд. Пройшли тисячі військових та сотні одиниць техніки. Обійшлося без демонстрації балістичних ракет та традиційної промови лідера, а новинкою став загін у помаранчевих захисних костюмах, що, вочевидь, символізує боротьбу з коронавірусом. Щоправда, офіційно КНДР не підтвердила жодного випадку ковіду на своїй території. Перша бійка цієї сесії. Не встигли українські депутати із десяток законів ухвалити, як уже розпустили руки. Поштовхалися біля трибуни слуга Микола Тищенко та його колишній колега по фракції, а тепер позафракційний Гео Лерос. Це сталося під час обговорення звіту ТСК щодо стану справ в Укрзалізниці. Що не поділили депутати та хто винен у мільярдних збитках та занепаді державної кампанії? Про день під куполом Анна Камінєва. Корупція і вплив олігархів – це головні причини того, що «Укрзалізниця» в критичному стані. Такий попередній висновок тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. За 5 років компанія втратила третину ресурсу через дії чи бездіяльність провідних менеджерів, які при цьому не забули себе преміювати. За останні 2 роки нарахували собі додатково 66 мільйонів гривень. Ще одна причина негараздів в «Укрзалізниці» – це значний вплив олігархічних груп, які регулярно недоплачують Укрзалізниці в
тому числі і за тарифи по вантажних перевезеннях. Це позбавило «Укрзалізницю» за останні 5 років 100 мільярдів гривень. Потрібно притягати цих людей до відповідальності. Хто саме з керівництва держкомпанії винен у занепаді «Укрзалізниці», прізвищ голова комісії не назвала, але закликала уряд звільнити членів правління. Депутати в залі активно обговорювали і підтримували цю тезу, аж поки слуга Микола Тищенко не почав відтягувати від трибуни свого колегу Гео Лероса, який саме критикував президента. Ви перетворюєте цю країну на мафію, на філіал мафії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Зупиніться, відпустіть, колеги. Біля трибуни скупчилися нардепи. Кілька хвилин криків, переговорів, і Лерос завершив виступ. А в монобільшості вирішили покарати колег за бійку. Обох. Ми будемо звертатись як фракція «Слуга народу» до керівництва Верховної Ради з проханням відсторонити тимчасово обох від відвідування парламентських засідань. Звертаємось до регламентного комітету, і після цього буде приймати рішення зал Верховної Ради. Коли емоції вляглися, взялися до роботи, бо на ухвалення чекають три банківські закони, необхідні для продовження співпраці з МВФ. Один із них – про незалежність Нацбанку. Національний банк може бути більш незалежним і проводити політику, яка є довготривалою та стабільною. Також там є вимоги щодо достатньо жорсткі щодо наглядової ради Нацбанку. Та в іншому крилі опозиції деякі положення закону розкритикували, як от те, що до складу наглядової ради НБУ зможуть потрапити іноземці. Виключається вимога постійного проживання в Україні для кандидата в ради, в члени Ради Нацбанку. Для кого ви це робите, друзі? Хто у нас не проживає в Україні і дуже хоче стати членом Ради НБУ? Виключається вимога відсутності судимості для голови НБУ. Для кого ви це робите? Та усі три закони проголосували в першому читанні. До другого ще доопрацюють. Загалом нардепи сьогодні повністю ухвалили лише один документ. Закон про 1 гривню. Йдеться про грошові перекази, які підпадають під фінмоніторинг. Усе, що менше 5 тисяч гривень – без перевірки. Та в монобільшості так поспішало ухвалити той закон, що зробили помилку. Людям, а це, по даних експертів, близько 13 мільйонів переказів за рік в нашій державі. Щоб перерахувати 5 тисяч гривень, повинні перерахувати 4 999 гривень однією платіжкою і 1 гривню другою платіжкою. Кожне слово має значення, здавалось би. А це призвело до того, що люди, які абсолютно точно знали, що 5 тисяч гривень не підпадає під фінмоніторинг, приходили і робили перекази, їх зупиняли, надавай весь пакет документів для того, щоб можна було дослідити походження цих грошей. Про гроші українців, точніше про пенсії, теж сьогодні подбали. В першому читанні проголосували за проведення щорічної індексації в березні. А ще он дає можливим людям, которые в силу объективных причин за 1,5 года до пенсии лишились работы из-за закрытия организации, или матерям, которые воспитывают и ухаживают за детьми с тяжелыми болезнями, за 1,5 года до пенсии оформить и получать пенсию. Это, пожалуй, единственный сегодня социальный закон, который заслуживает внимания и который мы поддержим обязательно. А завтра на годині запитань до уряду планують заслухати голову МЗС. Є багато питань і до міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка і про підготовку до ймовірного локдауну, і про темпи вакцинації. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Максим Чеплін, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал Інтер. У ЗМІ з'явилася неофіційна інформація, що парламентський комітет має терміново розглянути законопроєкт про столицю, який може значно обмежити повноваження чинного мера. У київської влади позиція однозначна – цей документ не можна ставити на голосування до оцінки Венеційської комісії та Ради Європи. Цей законопроєкт, нагадаю, ухвалили у першому читанні, до нього подали майже 1000 поправок, і після їх розгляду має відбутися друге. У документі пропонують розмежувати повноваження міського голови та очільника КНДА. Ключовою метою цього закону про столицю є тільки одне. Кличко не подобається. Не подобається, що він не впорядковується комусь там зверху. Я можу сказати, я впорядковуюсь виключно киянам, якими обрані, які довірили мені права відстоювати розвиток нашого міста. Столицею повинне керувати самоврядування.
Польща стала ще ближчою. Від сьогодні відкрила в'їзд вакцинованим українцям. Перетнути сусідній кордон можна із сертифікатом про вакцинацію або довідкою про одужання від ковіду, розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Хто їде з ПЛР-тестом, має відбути 10-денний карантин. Загалом зараз для українців з різними умовами в'їзду відкриті 133 країни. І однією з умов перетину кордону до багатьох країн є негативний ПЛР-тест. І в Україні процвітає липа. У Харкові правоохоронці накрили приватну лабораторію, яка продавала підробні довідки, при чому все було поставлено на потік. Лабораторія працювала у зв'язці із турагенцією. А ще медики вносили фейкову інформацію у систему ЕСОС, дані з якою потрапляли в додаток «Дій удома». Таку послугу пропонували тим, хто повертався з-за кордону і хотів уникнути 14-денної самоізоляції. Тепер спритникам загрожує до 8 років ув'язнення. За оперативними даними, протиправна схема існувала з початку 2020 року. Довідки видавали без обстеження пацієнтів. Відомо, що серед клієнтів були ті, хто мали позитивний результат на COVID-19. Тобто, інфікована людина могла вільно отримати негативний результат тестування. Такі дії зловмисників могли сприяти поширенню пандемії. Наразі директору мережі приватних лабораторій повідомлено про підозру. На тисячу більше в Україні ковідний сплеск. За минулу добу інфіковані понад 3,5 тисячі українців, одужали удвічі менше. При цьому рівень вакцинації в країні не можна назвати задовільним. Повністю щеплені, тобто двома дозами, кожен десятий українець. Тож на Закарпатті вирішили, що для просування імунізації всі методи згодяться. Там за щеплення і гроші платять, і лотереї влаштовують. Тож, як триває вакцинальна кампанія в невеликих містах і селах Закарпаття, розкаже Мар'яна Мартин. Вакцинація від COVID-19 запобігає тяжкому перебігу хвороби і рятує ваше життя. Про необхідність вакцинуватися проти коронавірусу в центрі Іршави розповідають із екрану від ранку і до пізнього вечора. Аби заохотити жителів щепитися, головний лікар місцевої амбулаторії опанував навіть соціальні мережі. Щоранку починає робочий день із свіжого допису у Фейсбуці. Працюємо у Фейсбуці, поширюємо інформацію по проведенню щеплень. Значить, особисто кожен сімейний лікар і медичні сестри звертаються до своїх пацієнтів і декларованих пацієнтів, закликають на щеплення. Хотілося, щоб люди більш активніше зверталися до сімейних лікарів своїх і приходили на вакцинацію. Від початку вакцинальної кампанії в цій амбулаторії щеплення зробили приблизно третина пацієнтів. Результат невисокий, тому й вдаються до різних методів заохочення. В амбулаторії Довжанської ОТГ відсоток імунізованих ще нижчий, хоча в лютому черговий спалах ковіду накоїв тут чимало лиха. Практично кожен день помирали люди, були дні, коли помирало і по троє, що для нашого населеного пункту при його численності біля 7 тисяч надзвичайно багато. Це було і важко морально, і неприємно, і було величезне навантаження. Аби запобігти поширенню коронавірусу, тут вакцинованим готові навіть платити за щеплення. Зокрема, 3 тижні тому в селищній раді оголосили акцію. Між вакцинованими жителями ОТГ під новорічні свята розіграють грошові призи. Так звана антиковідна лотерея з метою стимулювання людей до вакцинації. Ну і одна з вразливих верств, по якій вдарили локдаун, це були підприємці, які долучилися до цієї антиковідної лотереї. Тож було оголошено 3 призові місця, 30, 20, 10 тисяч. І сподіваємося, що десь на когось, можливо, вплине хоча б такий стимул фінансовий. А у Франківську міський голова взагалі пообіцяв першій вакцинованій проти ковіду жінці, яка завагітніє, 100 тисяч гривень. Щоправда, пізніше пояснив, що це був жарт, оскільки довкола імунізації досі багато міфів, через які люди елементарно бояться робити протикоронавірусну ін'єкцію. І хай там як стараються медики й чиновники, частина жителів про щеплення і чути не хочуть. Ні, я не планую. А чому? Ну, як Бог дасть, я думаю, це не потрібно. І не хочу, бо взагалі, чесно казати, фігіозне. Не знаю, соно, але не хочу. Та це не про Наталію. Свою протиковідну вакцину жінка вже отримала. І перш за все, аби уберегти своїх близьких. Я думаю, у кого має вдома діточок,
потрібно, бо ми захищаємо в першу чергу свої сім'ї. Медики, залучені до вакцинальної кампанії, працюють мало не цілодобово. Кабінети щеплень облаштовують на вулицях, у торгових центрах, адмінбудівлях, виїжджають на підприємства. А оскільки сертифікат про імунізацію став важливим документом, активізували свою роботу і аферисти. Мою лікарську печатку було підроблено, та на підробних міжнародних сертифікатах про вакцинацію не мій підпис. Жінка повідомила, що її печатку невідомі підробили і таким чином, використовуючи її, виготовляють незаконно підроблені сертифікати про вакцинацію від ковід. За цим фактом поліції відкрили кримінальне провадження. Поліцейські також нагадують, що за підробку документів в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Медики укотре просять громадян не вірити міфам про вакцинацію і не втомлюються повторювати: щеплення – єдиний надійний метод уберегтися від недуги. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Щонайменше 14 людей загинули під час пожежі в ковідній лікарні в Північній Македонії. Трагедія сталася напередодні у мобільному шпиталі міста Тетово. Вогонь швидко дістався кисневих балонів, які почали вибухати один за одним. За півгодини вся конструкція горіла у вогні. Усі загиблі – пацієнти лікарні. Для впізнання деяких тіл знадобиться ДНК-аналіз. Причину пожежі встановлюють. Коронавірусний саміт вирішив провести Джо Байден, щоб на рівні президентів та прем'єрів обговорити боротьбу з ковідом. Коли має відбутися і чи запросили туди Україну, Дмитро Новченко з'ясовував подробиці. Тема боротьби з ковідом з перших же днів на посаді була пріоритетною для нового американського президента. Ну і ось тепер, повідомляє американська преса, а офіційного оголошення Білого Дому на цей момент ще немає, Байден вирішив скликати великий коронавірусний саміт, зібравши колег президентів. Домовитися про масштаби та терміни вакцинації, обговорити умови та час відкриття кордонів. Є іще дві важливі теми, які в Штатах планують порушити. Це збільшення постачання вакцини для бідних країн і міжнародне співробітництво в масштабних дослідженнях щодо мутації вірусу. Ну а найкраща можливість їх зібрати, щоб двічі не їздити, це саме під час Генеральної асамблеї ООН, коли президенти країн світу все одно щороку у вересні збиралися. Так звані високі дебати. За графіком стартують 21 вересня і в Білому домі поки що попередньо розглядають варіант попросити всіх політиків прилетіти до Нью-Йорка днем раніше і провести саміт 20 вересня, ну а потім вже стартують ООНівські дебати. Але підкреслю, дата поки що попередня. Станом на тепер американська адміністрація повідомила країни про намір провести такий саміт, але ще не надсилала офіційних запрошень. І ось чому. Все впирається знову ж таки в епідемічну ситуацію. Через неї в ООН і досі остаточно не визначили з форматом. Планують, що глави держав приїдуть особисто. Але не виключають і альтернативний варіант – все ж таки отримати записи їхніх відеозвернень. Але тоді і Байденові свій саміт теж доведеться проводити віртуально. Тому станом на тепер не тільки в журналістів, але й в офісі президента немає повної ясності щодо візиту Зеленського. Джерела серед дипломатів повідомили мені, що триває активна підготовка до його прильоту в Нью-Йорк. Згодом це підтвердив пресі і речник президента. Але сьогодні міністр закордонних справ України, коли в нього попросили деталей, ось що заявив. Послухайте. Можливість здійснення такого візиту зараз опрацьовується, але остаточних рішень ще немає, тому що формат участі в Генеральній асамблеї передбачає можливість онлайн також виступу. Для президента України важливо завжди, щоб кожен його візит був змістовним та результативним. Тому ми ухвалимо рішення про те, чи буде цей візит фізичним на Генеральну асамблею, чи це буде онлайн-візит, онлайн-участь президента в Генеральній асамблеї ООН. Отже, коронавірусний саміт теж можуть вимушено провести онлайн. Хоча з джерел у Держдепі я чую про наполегливе бажання чинної американської адміністрації, щоб президент Байден з усіма поговорив особисто. І ситуація станом на тепер така. Якщо Байден таки вирішить проводити свій саміт наживо, або якщо він особисто виступатиме з ООНівської трибуни у перший день дебатів, то і президент України обов'язково прилетить. Ну а якщо американці проводитимуть все онлайн, то і Банкова надішле в ООН відеовиступ. І ясність, який саме варіант уберуть, має з'явитися найближчими днями, коли Білий Дім таки визначиться зі своїм коронавірусним форматом. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
За мир, демократію та свободу слова. Під Верховною Радою сьогодні збирався кількатисячний мітинг прихильників опозиції. Загалом понад 6 тисяч людей з різних областей України з'їхалися під парламент вимагати від народних обранців виконання раніше даних обіцянок. Зокрема, учасники акції висловили невдоволення високими тарифами та тиском на ЗМІ. Підтримали мітингарів і народні депутати. Насправді, у нас сьогодні біля Верховної Ради зібрались весь наш партійний актив, ну, я маю на увазі депутатів різних ланок з усієї країни. І це дуже такий красномовний жест, що приїхала вся Україна сюди висловити позицію проти репресій, проти зубожіння людей, проти відсутності політичної волі врегулювати війну. От всі разом тут. І коли ми бачимо цих людей, ми не можемо їх зрадити. Ми будемо відстоювати те, що вони нам наказали робити, і будемо боротись, тому що вони стоять за нами. Запрещають, коли люди бояться. Коли люди не бояться і розуміють, що вже, як це, гаплик, да? То виходять всі і закінчуються всі. Ми знаємо історію України. Поэтому мы с оптимизмом смотрим в будущее. Это один из самых крупных митингов за всю историю. И мы никого, мы только наши активисты сюда приехали. Мы даже не просили людей приехать. Поэтому сегодня мы видим, как мы строим кирпичик, кирпичик к победе. Подолання демографічної кризи, соціальний захист та повернення миру в Україну. План вирішення цих проблем пропонують представниці Національної платформи «Жінки за мир». Там кажуть, економічна та соціальна кризи в країні лише поглиблюються, а їхні законопроєкти здатні допомогти у цій ситуації. Їх уже зареєстрували у Верховній Раді. Ми не можемо сьогодні наблюдати за тим, як в країні глобально розвернувся демографічний кризис. То, что женщины боятся сегодня рожать. То, что сегодня нет никакой поддержки со стороны государства. Мы не можем смотреть в глаза старику, которые получают пенсию 2000 гривен. Поэтому мы требуем от правительства либо принять срочное решение, либо собирать свои вещи и уходить в отставку. Особенно остро этот вопрос стоит сейчас, в эпоху пандемии и карантинных ограничений. Ведь уже в начале года уровень бедности повысился до 50%. А это кричащие цифры. Нам крайне необходимо обеспечить социальную защиту социально уязвимым слоям населения. Ветеранам, пенсионерам, детям-сиротам, многодетным семьям. Облгази атакують у кількох містах. Люди, які називають себе активістами, блокують роботи компанії. Газовики кажуть, це мало чим нагадує захист прав споживачів, просять правоохоронців знайти причетних та притягти їх до відповідальності. Докладніше про ситуацію далі. Харків. Півсотні людей, які називають себе активістами громадської організації ДОСТа, заблокували роботу газорозподільного підприємства «Харківгаз». Попередньо у соцмережах акцію анонсував їхній координатор і закликав трясти газові підприємства по всій Україні. Учасники зібрання створюють ініціативну групу і несуть свої вимоги до адміністрації «Харківгазу». Намагаються потрапити всередину. Якщо це державна власність, ми зараз відкриємо ці двері. І яке повноваження ми? Документи надайте. Якщо це державна власність, ви зобов'язані відкрити. Якщо це приватна власність, давайте сюди руководителя вашого. Нем раніше такі ж наче активісти силою захопили адмінбудівлю акціонерного товариства «Вінниця ГАЗ». Руки уберіть! Руки убрали! Особистий прийом закінчився пошкодженням майна підприємства та травмами співробітників. Група осіб, яка застосувала фізичний вплив при проникненні на територію акціонерного товариства, спровокувала конфлікт. Їх заклики носять ознаки шахрайських дій. Такі активісти вводять в оману людей і провокують злочинні діяння. Щоб не допустити повторення подій біля «Харківгазу», сьогодні весь день чергували поліцейські. Ми звертаємо увагу правоохоронних органів області та країни на протизаконні дії псевдоактивістів, які, використовуючи соціальну напругу, вводять в оману людей і закликають їх до протиправних дій. Також ми хочемо убезпечити співробітників наших підприємств. Ми діяли і будемо діяти виключно із законом, забезпечуючи природним газом наших споживачів і захищаючи наших колег.
Конфліктологи кажуть, подібні зібрання аж ніяк не схожі на мирні протести. У такій обстановці вирішити проблему неможливо. То, что мы видим, действительно очень мало похоже на мирную акцию, это в первую очередь говорит о том, что есть сценарий. И как у каждого сценария, есть расписанные роли. И, естественно, есть те, кто подстрекают, есть те, кто загоняют, есть те, кто поднимают эмоциональный фон до такого уровня, когда уже действительно отключается любой разум. Енергетичні експерти наголошують, перед початком опалювального сезону починається ще й сезон політичний. І у цей період розкачується. Скачувати вічну газову тему вигідно. І це не має нічого спільного із захистом прав людей. В Україні де-факто починається збирательна кампанія. І, відповідно, необхідно, так сказати, розкачувати ситуацію в регіонах, бити по найбільш болевим точкам, які визовуть там широкий общественний резонанс. Звісно, що вспоминається в першу чергу? Вспоминається газ, вспоминаються тарифи. Після цих випадків представники облгазів уже звернулися до правоохоронців і очікують реакції влади. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Майже добудований та готовий до експлуатації. Американські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють, Росія хоче запустити «Північний потік-2» 1 жовтня, тобто вже за 3 тижні. Наскільки реальна ця дата, розкаже Тетяна Логунова. Жодних офіційних коментарів, лише посилання на анонімні джерела в «Газпромі». 1 жовтня, як дату запуску другого потоку, назвала агенція «Блумберг». За даними журналістів, цього дня російський концерн планує почати транспортування палива по першій нитці газогону, а до кінця грудня розраховує ввести в експлуатацію і другу лінію магістралі. Наскільки реальна ця дата, наразі сказати складно, але в будь-якому разі йдеться про технічне прокачування газу. Щоб «Північний потік-2» запрацював на повну потужність, йому треба пройти сертифікацію, а ця процедура може затягтися на місяці. Дозвіл на роботу другому потоку має видати німецький регулятор – Федеральна мережева агенція. Саме вона раніше відмовилася виводити проєкт з-під дії норм газової директиви ЄС, яка забороняє одній і тій самій компанії добувати, продавати і транспортувати паливо. На розгляд усіх документів регулятор має 4 місяці. Проєкт свого рішення передасть у Брюссель на затвердження Єврокомісії. І тільки потім оприлюднить остаточний вердикт. Але і це ще не все. «Північний потік-2» повинен пройти технічну сертифікацію, яку проводять незалежні експерти. Тобто вся процедура може тривати щонайменше півроку. Свою роль може зіграти і політичний чинник. Через кілька тижнів у Німеччині парламентські вибори, а після них в країні з'являться новий уряд і новий канцлер. Партія «Зелені» ці перегони, схоже, не виграє, але має усі шанси увійти до складу керівної коаліції. І не виключено, що «Зелені», як послідовні критики проєкту, спробують загальмувати запуск газогону. Водночас тривають переговори щодо нової транзитної угоди між Україною та Росією, підписання якої взялася гарантувати Німеччина. Напередодні уповноважений німецького уряду із цього питання Георг Вальдерзее зустрівся з російським віце-прем'єром Новаком. Сторони домовилися домовлятися далі. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Вони боронять Україну на передовій, протистоять злочинцям, рятують людські життя. Найкращих працівників системи МВС сьогодні відзначили у профільному відомстві. Загалом таких понад 70. Це нацгвардійці, поліцейські, прикордонники та надзвичайники. Сьогодні ми маємо унікальну можливість в 30-ту річницю незалежності України відзначити найкращих представників системи Міністерства внутрішніх справ. Нам всім відомо, що ви працюєте не для визнання і нагороди. Спасення життя, врятування життя і здоров'я – це перше і найголовніше, що дає вам сил і наснаги в вашому роботі. Автобус з 13 хасидами потрапив у ДТП на Київщині. Наслідок аварії один іноземець загинув. Більше ніхто не постраждав. Стало відомо, що водія, який віз хасидів, засліпило зустрічним світлом фар. Автобус зіткнувся лоб у лоб з іншою автівкою. Після цього його викинуло на інший бік дороги просто в поле.
Проблему в Україні потерпають сусіди. Фахівці з Європи приїхали на Закарпаття обговорити найбільші екологічні загрози. Це вирубування лісу, браконьєрство та сміття. Як пропонують із цим боротися, розкажуть мої колеги. Дерева породи дуб були відтавровані тавром, яке не використовує лісогосподарське підприємство. Ось ці пні на території Ужгородського лісгоспу – наслідки незаконного вирубування дерев. Їх близько 35, і збитки сягають півмільйона. Якщо винні особи чи відповідальні не встановлені в процесі слідства, розслідування чи судом, обов'язково в порядку стягнення заборгованості сплачує постійний лісокористувач, який має відповідно до закону охоронні зобов'язання. І такі факти в Україні не поодинокі. Тільки за півроку держава втратила понад 120 мільйонів гривень через незаконне вирубування. Про те, як Україна вирішує проблему, екологи, правоохоронці, лісничі розказали колегам із Європи в рамках проєкту «Амбітус». В країнах Європейського Союзу відрізняються повністю методи призначення рубок. Тобто, якщо в нас рубка призначається, є певний дозвільний документ, лісорубний квиток, в них такого поняття немає. Проєкт «Амбітус» об'єднує 15 держав Європи. Його мета – створити ефективнішу систему розкриття екологічних злочинів, засновану на європейському досвіді. Наш візит в Україну дозволив нам зрозуміти ситуацію, яка склалася з вирубуванням лісу, поводженням з відходами. Думаю, разом ми зможемо розробити механізми вирішення проблемних питань. Найбільше сусідів турбує засмічення річки Тиса, що на Закарпатті. Вона тече з України в Угорщину разом із мотлохом. Потрапляння пластику, пластикових відходів через річку Тиса до сусідньої держави. Угорщина зміцнила кримінальне законодавство. В частині, пов'язаній із поводженням із побутовими відходами, поліції надано більше повноважень у вирішенні цих питань. І тому зараз у цьому напрямку працює 800 поліцейських. Через високий рівень води угорським водним органам вдалося виловити лише 70% сміття. Решту річка понесла далі. Олена Логінова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Наступна історія про боротьбу за життя. Термінова допомога потрібна дворічному Нікіті Крижному. Хлопчика рідкісна генетична хвороба – спінально-м'язова атрофія. Зібрати необхідну суму на лікування – понад 2 мільйони доларів. Допомагає вся країна і звернулися навіть до першої леді Олени Зеленської. Нікітось боєць. Самостійно стояти дворічний Нікіта не може. Допомагає хлопчику ось такий вертикалізатор. Тільки так Нікіті подобається малювати та гратися. Також йому подобається в стоячому положенні кушати, тому що сидіти йому вже надоїло, столики, на диванах облажуваю подушками, щоб він нігде не упав, не ударився. Порушення в розвитку сина Олена помітила, коли хлопчику було 3 місяці. Тремор та в'ялість кінцівок намагалися вилікувати за допомогою фізіотерапії. Ішов час, але дитині ставало гірше. І лише нещодавно родина дізналася про діагноз Нікіти – СМА. Це було дуже страшно, коли прийшли, що це за заболівання, і все, коли нам врач сказала, що дитина безнадіжна, рожайте собі другого. Була істерика, не знали, що робити, куди біжати, кому обращатися. Спінально-м'язова атрофія – рідкісна генетична хвороба, яка майже від народження забирає можливість рухатися, ковтати та навіть дихати. Ще 5 років тому недуга вважалася невиліковною, але сьогодні шанс на одужання є. Це захворювання відноситься до генетичних захворювань. В основі це поломка відповідних генів. Буквально за останні роки в світі з'явився новий напрямок лікування, яка називається фармакогенетика. Або з'явились препарати, які впливають на гени, на генетичний код дитини або іншого хворого. Врятувати життя Нікіті може один укол, але коштує він захмарних грошей. Тож збирати на лікування в Америці родина почала одразу після підтвердження діагнозу. Необхідна сума – 2 мільйони 300 тисяч доларів. І за домовленостями із клінікою гроші мають зібрати якомога швидше. Необхідно зібрати ще більше 13 мільйонів гривень. Клініка сказала, що вони нас чекають. Вони акцентували увагу на те, що
необходимо лечение сделать как можно быстрее. Поэтому нам в ближайшие недели необходимо закрыть сбор, иначе нас клиника откажет взять Никиту на лечение, и все наші усилия за ці довгі місяці будуть безполезними. Родина не полишає надії зібрати необхідну суму і вилікувати Нікіту. І просить допомогти вас. Перерахувати кошти можна на картку, номер якої бачите на екрані. Ірина Розова, Василь Синіцин. Подробиці. Телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі. We'll be right back.